внесення численного Кримінального кодексу України колеги судді ухвалила. Поліційні скарги захисників Тихоненкова та Борисовичева задовольнити часткову ухвалу слідчі судді під час Кримінального міста Києва 25 лютого 2021 року, якою засунула запобіжні заходи приблизно Дмитра Юрія Анатолійовича, вводити тримання під варту, скасувати позитивну ухвалу, якою про питання слідчого ГУСД України в місті Києва Київської області Кравченко задовольнити. Застосувати до підозри Буткіна Юрія Анатолійовича, 7.02.1961 року народження, запобіжний захід, вводити тримання під вартою, строк дії 24.04.2021 року включено. Визначити альтернативний запобіжний захід, підозрюваного заставу у розмірі 2 мільйони гривень, яка може бути внесена фізичною чи юридичною особою на рахунки Київського апеляційного суду, установу банку та номер рахунку, зазначається. У випадку внесення застави покласти на підозрені обов'язки, передбачені Кримінального процесуального кодексу України, звертатись до слідчого прокурора, слідчого судді, суду за їх викликом, не відлучатися з міста Києва без дозволу слідчого прокурора, слідчого судді, повідомляти слідчого прокурора про зміну місця свого проживання, здати на зберігання до відповідного органу, слідчого прокурора, паспорт, інші документи, які дають право на виїзд з України. Носити електронний засіб контролю. Строк дії ухвали обов'язки визначені з дня внесення застави, але не більше 2 місяців. Повний текст ухвали оголошується 19 квітня 2021 року, 18:05. Ухвали поліційного суду оскаржено для підписання суду. На цьому судове засідання у справі закінчено. Это бульдог. Не могу сидеть. Нет, это ради бога. Мы сейчас соберем. Сейчас дадим клич. Мы будем собирать. Да? У меня пенсия 5. Не надо, ничего страшного. Я с лишних сбережений дам 100 тысяч. В эту всю историю. Да, на это вы можете рассчитывать. А я считаю, что это беспредел. Слушай, в любом случае есть возможность, сейчас, чтобы... Это не та сумма. Сейчас еще один момент. Сейчас они на месяц продлевают постражение. Так. Меры это действуют за 23-го и пятница последний день. Так. То есть они сейчас будут обращаться в Печерский суд, чтобы продлить меру. Да. То есть, может быть, есть смысл дождаться решения Печерского суда? Нет. Как скажете? Я, честно говоря, вот я вам клянусь. То есть, но... Тогда, ну, да, посмотрите, каждый день человека в тюрьме, вот он не стоит денег. Вот поверьте мне. И здесь нужно просто, я просто собираться. Я сказал информацию. Я понимаю, да. Но тут надо собираться и просто-напросто работать над тем, чтобы... Ладно. Наша задача теперь собрать эти деньги. Спасибо большое. Все, мы... Смотри, а ты я другого времени. Да, свяжемся. Спасибо. Все, Юра, тримайся. Так, все. Давай. До речі, привіт тобі від Анатолія Шарія, що якраз з ним списується. Взаємно передаю. Добре. Да, завтра, до речі, ми разом будемо на тій конференції Європарламенту. Все, давай, тримайся. Я думаю, 2 мільйони зберуть по-любому. На то вони і депутати, щоб в таких ситуаціях втручатися. Все, там, давай, пока. Там вони ще можуть її знижати. По ходу діла, ще можуть знижати. Вася, спасибо. Да. Вони ще можуть знижати, то заставити.